Інвестиційним проєктом громад. Тому, звичайно, що соціальні проєкти, школи, дитячі садочки, об'єкти спортивної інфраструктури, інші об'єкти, ми залишаємо, однак, увага на інвестиційні об'єкти, тому що десь 50% планується, що буде витрачатися саме на ось тобто, такого роду проєкти. Ну і дійсно, будь ласка, активізуйте роботу щодо своїх пропозицій на створення індустріальних тобто, парків. Це теж дуже вагома річ, так, яку ми можемо спільно реалізувати, в тому числі і залучати для створення таких парків Державний фонд регіонального розвитку. Потрібні нормальні, реальні проєкти, які ми можемо представляти, які ми можемо захищати і які зможуть перемагати у тих чи інших безпосередньо конкурсах. Дякую.